Вас вітає прес-центр телеканалу «Відкритий». З вами Тетяна Кир'янова. Сьогодні будемо говорити про збирання зернових культур, яке почалось на Дніпропетровщині. В гостях нашої студії директор Інституту зернових культур Національної академії аграрних наук України Владислав Черчель. Вітаю вас. Доброго дня, глядачі. Пане Владиславе, коли стартували жнива, які вже маємо результати? Ну, жнива стартували у нас в Україні десь тиждень-півтора тому. І, в принципі, вони вже в розпалі, можна сказати. І остання статистика, яка була відома, значить, на 6.07, вже країна зібрала понад 1 мільйон тонн зерна, і збирання триває. Значить, безумовно, в першу чергу, значить, почали збирання на півдні країни. Це в першу чергу південь Бессарабії і Одеська-Миколаївська області. Також одним із перших областей розпочало збирання і в Дніпропетровській області. І на сьогоднішній день, значить, на 6.07 було зібрано понад 67 тисяч тонн зерна. Але я думаю, що на сьогоднішній день вже цей показник подвоївся, а може навіть і потроївся. І в цілому я хотів би сказати, що от дуже цікава така ситуація в цьому році по Україні. Якщо раніше збирання зазвичай значить, просувалось з півдня на північ і доволі таки тривалий час для цього був потрібен, то в цьому році практично зернові визріли, дозріли одночасно. І збирання, воно практично триває по всій Україні, навіть розпочалось в Волинській області і в Київській області. Тобто, ну, така от ситуація. Значить, у нас в нашій області теж в першу чергу збирається озимий ячмінь. Значить, зібрано понад 14 тисяч гектарів. Також розпочалось збирання гороху, ріпака. Всього, значить, по Україні на сьогоднішній день накошено десь приблизно 50 тисяч гектарів ріпаку. На жаль, значить, очікувані врожайності менше, значить, ніж торік. Торік у нас взагалі був по ріпаку рекордним. Значить, і врожайність була десь близько 28 центнерів за гектари. Сьогодні поки що йде 18, і таке очікування, що буде близько 15 центнерів за гектарів. Що торкається інших зернових, в цілому я вважаю, що така урожайність середня, десь близько 33 центнерів за гектарів. По ячменю в нашій області, ну, доволі таки непогана врожайність озимого ячменю. Ми на сьогоднішній день маємо цифру 52 центнерів за гектарів. Ну, пшениця поки ще вона гірше йде, десь близько 3 тонн з гектару, але я вважаю, що це перші такі показники, вони будуть збільшуватися по пшениці, скоріш за всього. А з горохом яка цифра? Значить, горох по Україні в цілому близько 2 тонн з гектару, по нашій області 2,6 тонни з гектару. Розуміло. Пане Владиславе, чи відрізняються ці жнива від минулорічних? Чи стартували ми так само, чи з таким же темпом? Десь одночасно ми стартували, десь приблизно. Я би не сказав, що ми рано і не пізно. Це от, ну, такі звичайні часи, коли, в принципі, розпочинається жнива. У нас, зазвичай, жнива розпочинається в першій декаді липня місяця. Буває таке, що і в останній декаді червня розпочинається. І враховуючи те, що ми спостерігаємо останнього часу зміни клімату, і, ну, зазвичай раніше було останні 10-15 років жнива, але от останні 4 роки десь у нас доволі такі прохолодні весни. Це, в принципі, позитивно впливає на врожайність озимих культур, але трошки затримує збирання. Ну, це, в принципі, ця затримка, вона позитивна, як правило, на врожай. Розуміло. Яка ситуація по районах Дніпропетровщини зі збором? Ну, як зазвичай, у нас перший розпочинається Криворізький район, Нікопольський район, ну і далі всі інші.
Але в цьому році, ви знаєте, я би не так би не виділяв ці новини, я вже казав, що так ось сталося, що у нас, в принципі, практично визріло все одночасно. Uh-huh. І практично всі райони, вони розпочали збирання потрошку. Навіть от якось останнього часу у нас посуха спостерігається десь по П'ятихатському районі, але і там, значить, вони розпочали збирання разом з Криворізьким районом. І от хотів би сказати, що воно так трошки негативно, безумовно, для збирання зимових культур, то, що у нас і початок липня доволі таки був дощовий, але ці дощі випали нерівномірно. От саме в П'ятихатському районі випала рекордна кількість опадів за останні декілька днів – 45 міліметрів. В Криворізькому районі і Криничанському – десь близько 30 міліметрів. Ну, це, в принципі, для збирання не дуже добре, але у нас ще є ж пізні ярі культури – це соняшні кукурузи, які, в принципі, необхідна волога. Тобто це непогано в цілому, скажімо так. Я думаю, що якщо далі налагодиться погода, то, в принципі, вона не буде заважати збиранню. От ви відзначили Криворізький і Нікопольський райони, це прифронтові, вони піддаються постійним обстрілам, фермери продовжують працювати під обстрілами, це їм не заважає, темпи зберігаються? Ну, темпи зберігаються, безумовно, там, де, значить, є проблеми з розмінуванням, де проблеми з ліквідацією цих решток, які попадають на землю. Ну, це в основному на сьогоднішній день, значить, більш за всього проблематичний саме Нікопольський район. Так. Недалеко від Марганця, Нікопольський район, бо до Криворізького району вони вже не достають, слава Богу. Там вся територія, яка була замінована, в принципі, розмінована. І в цілому я хотів би сказати, це дуже така тема, нагальна, актуальна, значить, відносно розмінування. На сьогоднішній день у нас розміновано понад 150 тисяч гектарів по Україні, але ще дуже багато потрібно розмінувати. Це ми десь розмінували близько третини тільки. Це роками може тривати, дійсно? Може тривати. Це буде залежати від того, скільки буде цей тривати конфлікт, бо мінувати вони ж продовжують і далі. Так. І, в принципі, як він закінчиться, то тоді вже будемо давати прогнози відносно швидкості розмінування. Я вважаю, що у нас народ дуже такий трудолюбивий, і, в принципі, це все здійсниться доволі таки швидко. Так, якщо дайте нам мир, перемогу, мир, да, і перемога, все ми візьмемо в свої мир, руки. Да. Так. Пальне подорожчало. Чи вплинуло це на польові роботи? Витрати на логістику ж, певно, збільшились? Да, я вважаю, що це дуже така негативна ситуація, хоча не така погана, як в минулому році, тому що ми входили в збирання в гораздо більш важких умовах відносно ціни на пальне. На сьогоднішній день вона зросла, ну, по-різному на різних заправках, там від гривни до 7 гривень. І, ну, очікування такі. Важко сказати, яка буде ціна. В принципі, при збиранні, при сільхозроботах завжди пальне здорожчує. Ну, це зрозуміло чого, бо попит збільшується, зростає, і, безумовно, і ціни на пальне ростуть. Але в цілому тенденція світова до зниження ціни на нафту, і тому, ну, може таке бути, що, в принципі, вона стабілізується і дуже сильно не буде рости. Ну, такого, як було в минулому році, коли там за один літр, значить, дизельного палива до 80 гривень доходила ціна, то я думаю, що вже такого не буде, це точно. Чи не заважає погода збиранню? Змінюється то сухо, то дощ, то волога піднімається, то випаровується. Ну, для збирання добре, коли дощів немає, але тут теж я вже казав, що необхідно зважати на те, що і інші є культури, які потребують на сьогоднішній день теж вологи. Це і кукуруза, це і соняшник, і проса, гречка там, наприклад. Безумовно, краще, якщо б в цей час, от 2-3 тижні, щоб було сухо. І тоді і якість зерна краще, і швидкість збирання зовсім інша. Тим паче, що от у ці літні дощі, вони часто бувають з градом, шквалом.
сильним вітром, що може призвести до вилягання озимих культур. Ну, дійсно, місцями так і є. Є вилівши озима пшениця. Ну, в принципі, такого страшного нічого немає. Я думаю, що погода дасть зібрати весь урожай, який у нас є на полі. Які попередні прогнози ми можемо зробити? Коли можемо закінчити збір врожаю і скільки приблизно, якщо відмінно від зрівняти з попередніми роками, можемо зібрати? Ну, я думаю, що найменше буде як середній врожай. Є дуже багато різних прогнозів, і песимістичні прогнози, і оптимістичні. Саме песимістичний прогноз, що ми зберемо трошки більше 40 мільйонів тонн, це по Україні мається на увазі. Є б такі позитивні прогнози, що може досягнути цифра і 50 мільйонів тонн. Ну, поживемо, побачимо. В принципі, враховуючи те, що в цьому році зробили акцент на олійні культури, це в першу чергу соняшник, ріпак, соя, льон олійний, то можна очікувати, що буде збільшений вал саме олійних. І, в принципі, за такими оптимістичними прогнозами очікується, що ми зберемо 19,5 мільйонів тонн саме олійних культур. І, в принципі, це можливо таке бути. Хоча я от перебивши означеного ріпаку, я думаю, що в цьому році щонайменше буде середній врожай, може навіть трошки нижче. Так склалися умови, враховуючи і погоду, і те, що це доволі таки інтенсивна культура, яка потребує значних вкладень. Ну, а ми все ж таки трошки в інший час зараз живемо, і не всі аграрії змогли вкласти те, що було необхідно для ріпака. Але, в принципі, я вважаю, що, як би то не було, ми все рівно зберемо непоганий врожай, навіть якщо він буде середній. Тут головне інше, щоб цей ми урожай змогли вивезти. Так, от чи складно буде продати? Ми збираємо надлишковий урожай. Україні стільки не потрібно. 2-3 рази більше, ніж ми споживаємо. Безумовно, непогано було б, якщо б ми б якось з переробкою там почали розвиватись. Ну, в олії тут трошки легше, але в зернових трошки гірше, але можна і зернові, скажімо так, пропускати і через тваринництво, як додаткову вартість, можна і різні хлібобулочні вироби робити, муку, більше мукою торгувати. Ну, в принципі, така тенденція є на сьогоднішній день. Як воно далі будемо дивитися? Ми в будь-якому випадку, я думаю, що цей врожай, який ми зберемо, він не пропаде. В будь-якому випадку. Але є такі от прогнози, що практично щорічно, от зараз, ми втрачаємо по 170 мільйонів доларів за місяць через усі проблеми з експортом. Якщо далі вони осінню не вирішаться, то ця цифра складе 260 мільйонів доларів на місяць. А може, якщо не поліпшиться ситуація, наприкінці року може скласти і 800 мільйонів доларів на місяць. Ну, я вважаю, що, в принципі, враховуючи те, що всі нам допомагають, і от Ердоган там планує зустрітись з Путіним, обговорити ці питання, може не в липні, не в серпні, але в вересні може ситуація і покращиться. Я впевнений, що домовленість буде якась. І ми віримо в це, хочеться вірити, бо цифри дійсно не дуже веселі. Пане Владиславе, є такі землі, що перебувають у зонах, де збирати врожай не можна через ймовірні замінування чи обстріл. От врожай посіяно, там культури зросли, але зібрати їх не можуть. Ну, в принципі, на Харківщині дуже багато такої площі, але вона в цьому році вона не оброблялась, і на Херсонщині теж є. Оброблялась тільки та, яка розмінована. Це минулоріч, це була така актуальна проблема, тому що було посіяно і воно було заміновано протягом військових дій.
Але ну, вже практично півроку, а може навіть і більше, ну, практично фронт він не всувається ні туди, ні сюди. Якщо є якийсь прогрес з нашої сторони, він дуже такий невеликий. Тобто в цій прифронтових зонах практично ну, сільхозроботи вони не проводяться. Да, у нас дуже великий об'єм на сьогоднішній день до розмінювань, практично півмільйона гектарів потрібно розмінувати. Ну, таке розмінування воно триває, як гуманітарне, так і комерційне. Я вважаю, що у нас все рівно розмінується все. Ну, головне, щоб закінчилась війна нашою перемогою. Я думаю, звісно, що буде добре. Ми дуже на це віримо, сподіваємось. А чи підраховувалися якісь збитки, які понесли агропідприємства через війну, саме Дніпропетровщини? Які це цифри можуть бути? Ну, саме Дніпропетровщина у нас, ну, якщо, ну, ми теж область вважається, що у нас прифронтова область, дуже багато, тут дуже важко сказати цю цифру назвати. Вона, безумовно, буде десятками мільярдів вираховуватись, і вона з кожним місяцем, з кожним роком вона змінюється, вона збільшується, безумовно. Дуже багато проблем пов'язаних от саме з підривом Каховської ГЕС, тому що ми ну, лишились не тільки води для населення, але і для зрошення. Всього у нас було значить, під таким зрошенням півмільйона гектарів, це на Херсонщині, на Запоріжжі, ну і на Дніпропетровщині. Також, ну, враховуючи те, що у нас незначні, у нас все-таки не так сильно від замінування постраждала область, як інші області прифронтові, ну, у нас більше всього втрати це через логістику, тому що ми знаходимося в такій ризикованій зоні, де ну, є проблеми з вивозом зерна. І от через ці ціни низькі наші аграрії, вони і бідкаються, тому що не вистачає обігових коштів, ну, дуже багато проблем, скажімо так. Але держава, вона, ну, розуміє таку ситуацію, і є різні програми, грантові програми для допомоги наших фермерів. Ну, це в першу чергу кредити 5-7-9, вони дуже такі поширені, розповсюджені. Всього, я так бачив цифру, що 68 тисяч підприємств вони отримали отакі кредити, значить, десь близько понад 200 мільярдів гривень видано таких кредитів. Потім є підтримка як овочництва і садівництва. Навіть на закладку теплиці і є програми такі відповідні. Безумовно, це треба нам вирішувати, особливо з овочівництвом, тому що у нас постраждав от саме регіон Овочницький, це Херсонська область, де було зрошення, де, в принципі, ми від звідтіля отримували ранні овочі. На сьогоднішній день, ну так от, переорієнтувались овочівництво на інші, це Миколаївська, Одеська, і навіть в Західному регіоні теж більше стали овочі вирощувати. Ви, я думаю, що чули, що таке стрімке було подорожчання саме цибулі, так, і так, цибуля взагалі стала золота. Ну, я думаю, що в цьому році це питання вирішиться, бо дуже багато фермерів, хто займається овочництвом, вони зробили акцент от саме на цей овоч. Так, дякую вам дуже. Нагадую, ми сьогодні говорили про збирання зернових культур, яке почалось на Дніпропетровщині. В гостях нашої студії був директор Інституту зернових культур Національної академії аграрних наук України Владислав Черчель. Для вас працювала Тетяна Кирянова. Зараз телеканал «Відкритий» перемикається на національний марафон «Єдині новини».